Оце-то Путін вирядився з чорта. Ще й дружків диктаторів з собою прихватив. Це що вони? Чотири вершники апокаліпсису? Друзі, всім привіт. Поїхали відео. Ви вже знаєте російського художника Сергія Ступіна, який прославився карикатурою на Сергія Лаврова з ракетою замість статевого органа та речницю відомства Марії Захарової, яка оголеною їсть полуницю. Ну а сьогодні він нас потішив новим шедевром. В соцмережах охрестили цю картину «Чотири вершники апокаліпсису». Як ви бачите, на ній зображений голий пригнічений Путін в образі чорта зі шваброю. Поруч з агресором, який розв'язав кровопролитну війну проти України, є голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпінь, президент Білорусі Олександр Лукашенко та лідер КНДР Кім Чен Ын. Усі диктатори сидять на конях та тримають в руках допотопну зброю. А от лідера КНР Сі Цзіньпіня художник намалював навмисно в ролі плюшевого ведмедика Вінні-Пуха, тому що в цій країні заборонено Вінні-Пух через схожість лідером Сі Цзіньпінем. Олександр Лукашенко намальований військовим у кашкеті з картоплею замість голови. А от вершники апокаліпсису з'являються в світі по черзі після руйнування відповідної печатки книги Откровення. Бог прикликає їх і наділяє силою сіяти святий хаос і руйнування в світі. Вершники розрізняються за мастю своїх коней та несуть кожен різне лихо. Тільки четвертий вершник називається смерть, решту називають по-різному, згідно з відповідним їм лихом. Друзі, а що ви думаєте з приводу цієї картини? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях та поставте лайк цьому відео. А я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!